Доброго вечора. Традиційно цій порі вас вітає інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. В студії Наталія Якобсон. І на початку стисло про головні події цього дня. Сьогодні відбулася четверта сесія міськради. Попри відсутність депутатів від Опоблоку, кворум назбирали і голосували на диво злагоджено. У Миколаєві горіла 9-поверхівка. Через займання рятувальникам довелось евакуювати 10 місцевих жителів. Напередодні свята Благовіщення у Миколаївському обласному краєзнавчому музеї вчили малюків виготовляти пташку із соломи. А далі про ці та інші події більш докладно. Сьогодні прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк зустрівся з прем'єр-міністром, великим канцлером Мальтійського ордену Альбертом фон Безелагером, який вперше прибув до України з робочим візитом. Високий гість прибув в Україну для відзначення плідної співпраці обох сторін упродовж понад 20 років. Запевнив главу українського уряду в готовності надалі надавати сприяння нашим громадянам із широкого кола гуманітарних потреб. Радий бачити вас у Києві. Це ваш перший візит. Насамперед хочу висловити вдячність за ваші зусилля для підтримки українського народу в боротьбі за нашу свободу. Знаю, що члени Мальтійського ордену брали участь у подіях на Майдані. Вони зробили дуже великий внесок. Дозвольте знову подякувати за гуманітарну підтримку, яку ви надали українському народу. Ви добре знаєте, що в нас понад 1 000 000 тимчасово переміщених осіб після того, як Росія незаконно анексувала Крим і вторглася в Донецьк і Луганськ. Ми дуже цінуємо вашу підтримку. Співрозмовники обговорили комплекс питань подальшої співпраці, актуальні проекти та плани стосовно розвитку договірно-правової основи відносин. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. І до місцевих подій у зменшеному складі працювали сьогодні депутати Миколаївської міської ради на засіданні четвертої сесії. Опозиційний блок повним складом відмовився виконувати свої прямі обов'язки і до сесійної зали не з'явився жоден їх депутат. Однак для проведення пленарного засідання 28 депутатів трьох фракцій було достатньо, тому сесія розпочала свою роботу. Такої надшвидкої сесії, коли за годину розглянули понад 20 питань з 60, не пам'ятають навіть старожили депутатського корпусу. Що стало причиною? Достеменний розгляд всіх питань депутатськими комісіями чи відсутність у повному складі фракції опозиційного блоку залишається лише гадати. Проте тонку межу, щоб досягти кворуму для роботи сесії, депутати подолали. Хоча відсутність опозиції на засіданні через протест проти утисків за політичну позицію, де розглядається значна кількість цільових програм та зміни до бюджету, викликає певне здивування. Хочу зазначити, що я, як міський голова, проти будь-яких переслідувань, проти будь-якого тиску на депутатів міської ради, але впевнений, що ситуація проясниться, правоохоронні органи дадуть оцінку, якщо є такий тиск, ми його будемо виносити в публічну плоскість, площину, але якщо є насправді порушення законів, то вони повинні бути, за це повинна настати відповідальність. Протест протестом, але працювати треба. Тим більше, що до порядку денного потрібно включити ще одне питання. До міського голови звернулись жителі мікрорайону Тернівка з проханням перевірити роботу товариства з обмеженою відповідальністю АПК «Євгройл». Я думаю, кожен з вас, либо через средства масової інформації, слышала о заводе «Євгройл», которые травят жителей Терновки. То есть получается, в какую сторону дует ветер, в такую сторону летят отходы. Стороны Северной, Матвеевка и так далее. Мы провели большую работу, была создана рабочая группа, которая занималась этим вопросом. Но, к сожалению, благодаря одному из депутатов Опоблока, она, вся работа свелась на нет. Тернівчани погрожували пікетами добиватись свого. Однак народні обранці включили до порядку денного, а згодом і підтримали створення тимчасової депутатської комісії, яка протягом 2 тижнів перевірить діяльність товариства на предмет встановлення очисних споруд. Таким же одностайним було голосування за основними цільовими програмами, що регулюватимуть життя Миколаєва. Але відмовились народні обранці виділяти кошти на громадські формування, які охоронятимуть порядок на вулицях міста. Тому програму «Правопорядок» було ухвалено зі змінами. Обговорювали ще одне питання – про створення нової структури в рамках міськвиконкому, а значить і розширення штату. Я займався питаннями структури протягом 2 з лишком місяців. Я впевнений в тому, що за умови перерозподілу відповідних функцій на цей перехідний період протягом принаймні місяця можливо покласти виконання відповідних повноважень, які переходять згідно з пунктами
23-24 порядку денного, це СДП-002 та СДП-003, на існуючі штатні одиниці. З першого разу питання потрібної кількості голосів не набрало. Депутат Владислав Єнтін закликав колег підтримати цей пункт, адже нові працівники займатимуться новими функціями, перекладеними державою з 1 квітня на місцеві органи влади, зокрема функціями міграційної служби. Після перерви і обговорення з головами фракцій вирішили зменшити кількість нових працівників з 32 до 16, а також прибрати з проекту рішення слово «департамент». З другої спроби рішення було проголосовано. На перерву пішли депутати перед голосуванням змін до міського бюджету. Опісля вирішили поділити сесію на два пленарні засідання. Друге відбудеться наступного вівторка. Чи буде депутатський корпус у повному складі – невідомо. Поки що представники фракції, які на засіданні працювали, оцінили свою роботу на добре і довели, що навіть маючи такий склад, здатні вирішувати міські питання. Ми зібрались в повному составі, працюємо, приймаємо програми. Я вважаю, що все йде по плану. Это право каждого человека и фракции. Я считаю, что работа идет, ничего не парализовано, конструктивно рассматриваются вопросы о жизнеобеспечении города. На другому пленарному засіданні розглядатимуть зміни до бюджету та блок земельних питань. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. А ще до початку роботи четвертої сесії Миколаївської міської ради перед її будівлею зібралися активісти. Люди закликали владу розірвати братерські відносини з російськими містами та в рамках закону про декомунізацію зняти зірку зі шпилі на головній будівлі нашого міста. Близько 30 мітингувальників закликали Миколаївського міського голову та депутатський корпус підписати папери про розірвання відносин з містами країни-агресора. Також люди висловилися проти того, що будівлю міської ради і досі прикрашає радянська зірка. Мовляв, якщо Верховна Рада України змогла позбавитись цього символа, то чим наше місто гірше? Ми вже підходили до Сінкевича, розмовляли йому, ми пропонували йому подписать одну единственную бумажечку, уведомить Москву, Санкт-Петербург и Петрозаводск о том, что когда наших хлопцев убивают на Востоке, дружить с Москвой не надо. За словами представника Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Наталії Грудініної, активісти виступають проти депутатів-сепаратистів, які, на їхню думку, не виконують закон про декомунізацію. Досі на будівлі міської ради красується радянська зірка. Може, для депутатів блоку, з руського блоку, вибачте, він зараз називається «Нова держава», фракція, бивший руський блок. Воно і досі приємно, ці солодкі спогади про Радянський Союз, про радянську зірку. Для нас, для українців, для української нації, для української держави радянська зірка – це символ знищення української нації. До активістів так ніхто і не вийшов. Люди простояли до початку сесії та розійшлись, так і не отримавши жодного коментаря від депутатського корпусу або міського голови. Юлія Анісьмова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. А в обласній прокуратурі відбувся брифінг щодо порушених кримінальних проваджень за фактами сепаратизму та тероризму на території Миколаївської області. Були запрошені громадські активісти і представники місцевих ЗМІ. Як повідомили прокурори, за період 2014-2016 рік слідчими СБУ та прокуратури України в Миколаївській області розслідували 16 кримінальних проваджень за фактами сепаратизму, з них 10 – за фактами посягання на цілісність і недоторканність України. Окрім цього, розслідувалось 53 факти вчинення злочинів, пов'язаних з тероризмом. Тощо, як наголосив перший заступник прокурора області Артур Шаповалов, на даний час в трьох районних судах міста розглядається 11 проваджень за фактами проявів сепаратизму жителями області. Прокуратура області спільно з Службою безпеки України до осіб, які вчиняють вказані категорії злочинів, застосовується виключне обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. І ми виходимо з цим запобіжним заходом до суду для обрання цієї міри.
Та, як зазначив Артур Шаповалов, його особисто непокоїть те, що на стадії судового розгляду окремі судді дозволяють собі відпускати під заставу чи давати умовні строки, незважаючи на жорсткі прописання прокуратури щодо цих осіб. Це конкретно Ленінський районний суд. Не скасував запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, не обрав іншого запобіжного заходу, оскільки інший не передбачений вимогами Кримінально-процесуального кодексу. І на даний час ці особи у нас гуляють по місту Миколаєву. Також громадських активістів та представників ЗМІ цікавив факт бездіяльності представників поліції та прокуратури під час нещодавних подій. Нагадаємо, що наприкінці березня цього року на головній площі міста відбулася акція «Панахида» за загиблим бойовиком Гончаруком, відомим миколаївським сепаратистом. Одним з організаторів цієї панахиди стала Євгенія Бондаренко, так звана громадська активістка, в минулому депутат міської ради Миколаєва. По цьому факту ми проведемо перевірку. Служба безпеки, я думаю, підключиться до цього питання. Ну, якщо там якісь заклики були у неї незаконного характеру і усматрюється там проросійські, там, то, що підпадає під уголовно-процесуальний кодекс і уголовний кодекс. Представники прокуратури закликали громадськість та ЗМІ повідомляти про всі факти проявів сепаратизму та посягання на територіальну цілісність України і одразу звертатися до районних, міських чи обласної прокуратури. Катерина Лисюк, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. А тим часом усіх співробітників держпідприємства «Зоря» «Машпроект», котрі причетні до спроб продажу військових деталей в Російську Федерацію, звільнили. Про це повідомила Служба безпеки самого підприємства. Інцидент з вивезеннями спробою реалізації продукції військового призначення на підприємстві назвали першим випадком такого роду. Враховуючи характер продукції, всі заходи з виявлення та затримання осіб причетних до скоєння злочину проходили за участі Служби безпеки України і військової прокуратури. Усі працівники підприємства, що мають відношення до цього інциденту, а це більше 10 осіб, звільнені з заводу. Це співробітники, що обіймали посади різного рівня, від старших майстрів до керівників підрозділів, у тому числі два начальники цеху. Їх імена не розголошені до закінчення слідства у справі, відмітили в прес-службі. Зараз на підприємстві розпочато позапланові перевірки наявності матеріалів і комплектуючих. У цехах, де були виявлені розкрадання, проводиться повна інвентаризація. Нагадаємо, СБУ затримала співробітників «Зорі» «Машпроект», які намагалися продати РФ комплектуючі для газу турбінних двигунів на суму понад 29 тисяч доларів. У Миколаєві палала 9-поверхівка, зайнялося у квартирі на 6-му поверсі висотки по проспекту Миру. Пожежу на площі 10 квадратних метрів локалізовували протягом півгодини. Для цього залучили 5 одиниць спеціальної техніки та 22 людини особового складу. До місця пожежі було спрямовано 2 оперативно-рятувальних відділення, які по прибуттю до місця пожежі організували подачу за допомогою автодрабини одного ствола на гасіння та одного ствола на проведення розвідки та також гасіння пожежі, яка виникла безпосередньо у квартирі в приміщенні кухні. На момент прибуття рятувальників у кухні палало полум'я, сходова клітина під'їзду була наповнена димом. Співробітникам газодимозахисної служби довелось евакуйовувати господаря постраждалої оселі та жителя сусідньої квартири. Ще 8 людей ДСНСівці вивели на свіже повітря. Завдяки професійним та своєчасним діям рятувальників не допущено розповсюдження вогню на поряд розташовані квартири. Додатково на місці події працювали бригади аварійних служб, карета швидкої медичної допомоги та екіпаж поліції. Причина пожежі наразі встановлюються. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. І до інших тем та подій. У Чорноморському державному університеті імені Петра Могили відбувся фінал ділової гри зі створення бізнес-ідей та ярмарок вакансій. Захід традиційний для університету у рамках Дня кар'єри. Молоді, освічені, сповнені нових ідей. Такими предстали перед гостями та компетентним журі, яке, до речі, складається з відомих у Миколаєві фахівців, учасники бізнес-гри, студенти Могилянки. Хоча грою цей захід можна назвати умовно. Для майбутніх випускників вишу – це можливість заявити про себе та спробувати власні сили у майже справжніх проєктах. Протягом півтора місяці наші студенти об'єдналися в команди і сформували 19 команд, які власне самі розробляли свої бізнес-ідеї. Ми навіть не сподівалися, але навіть на полуфіналах
самі підприємці говорили про те, що ідеї дуже наближені до реальності. І насправді є вже в нашій команді такі підприємці, які готові фінансувати навіть ці ідеї. Ділова гра була створена викладачами університету. Та з кожним роком вона стає все більш популярною. У заході беруть участь школярі та студенти Миколаєва. Та навіть успішні підприємці, які виступають у ролі експертів. Сьогодні, познайомившись з командами, їх проектами, я розумію, що половина – це реальні проекти бізнесові. І я бачу тут багатьох із команди Миколаївського клубу директорів, підприємців. Це значить, що вони будуть готові, можливо, і пропонувати вже співпрацю, партнерство, як мінімум, роботу для ребят в будущем. На переможців гри чекають призи та вітання від викладачів, членів журі та спонсорів заходу. Але найголовніше для них, майбутніх фахівців, повірити у власні сили та спробувати створити власний проєкт. Можливо, він стане першою сходинкою на шляху майбутнього успіху. Олена Ігнатенко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Співробітники Миколаївського обласного краєзнавчого музею провели традиційний майстер-клас для найменших відвідувачів своїх. Цього разу дітлахи виготовляли пташку-дергунчика. Шестирічний Богданчик старанно вирізає крильця для майбутньої пташки. На майстер-клас до музею прийшов з мамою. Хлопчик розповідає, виготовляти поробку йому подобається. Тому тут вже не вперше. Я вирізав пташку та крила, потім я з'єднав їх. Потім я взяв пензлик до рук та приклеїв прикраси. Такому спільному проведенню з дитиною радіє мама. Тим більше година майстер-класу приносить не тільки користь, а й цікаві знання. Зараз всі зайняті, робота, гроші, і на от все таке у нас зовсім немає часу. І я навіть багато чого не знаю. Ці мотанки, веснянки. Тобто, якби я не прийшла, я б не знала, що таке існує. Самі ж співробітники музею готові проводити подібні майстер-класи чи не щодня. Було б бажання у батьків та дітей. Діткам дуже подобається ця пташка, вони залюбки її роблять, готують, розкрашають. Ці майстер-класи мають велику роль в об'єднанні родини, для того, щоб і дітки з батьками зробили все разом. До пасхальних свят майстрині музею запрошують родини на спільні уроки з виготовлення святкової символіки. Маленьких миколаївців та їх батьків будуть навчати розмальовувати писанки. Наталя Приходько, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. І з початку цього навчального року в школах Корабельного району Миколаєва запроваджено уроки шахів. Сьогодні юні спортсмени, котрі займаються лише кілька місяців, позмагалися у першому своєму житті шаховому турнірі. Відбувся турнір у міській школі номер 48. Тут все було як на справжніх чемпіонатах. Дитячу безпосередність початківців доповнювали емоції, які було складно стримувати батькам і тренерам. До школярів Корабельного району додалися і гості з інших. Загалом понад 40 учасників. Змагання мали статус рейтингових, і юні шахісти, крім досвіду та позитивних вражень, заробляли юнацький розряд. Набрали необхідне кількість очков для виконання розряду 15 чоловік. Это очень хороший показатель для такого турнира. Ну, а тех, кто не выполнил, будут стараться играть в следующий раз. Для когось такий турнір – перший крок до серйозних справ. Не лише у спорті, адже кожне змагання загартовує волю і дух. А цей вид, до того ж, і це відзначив друг та спонсор шахістів В'ячеслав Сімченко, допомагає розвивати розумові здібності. Наверно, мозги – це найбільше багатство будь-якої країни, і їх багато не буває, їх завжди не вистачає. А нам, по-моєму, сьогодні вже і подавно не вистачає. Шахмати – якраз той спорт, який, помимо традиційних спортивних качеств, все-таки виховує, ну, що називається, упорядочує мозок, це розвиття логіки. Ти проявляєш свій розум. Що тобі треба для того, щоб перемогти? Мені треба зосередоточитися. Сложно, не провести пешку в ферзя, но я все равно продумал эту партию. Проиграл. Ты будешь заниматься дальше? Да, конечно. Видя эти искрящиеся глаза, безусловно, это тот позитив, та энергия
созидания, которое сегодня, мне кажется, нашему обществу немножко не хватает, потому что мы все стали уж слишком заполитизированы и стали забывать о каких-то простых, добрых вещах, которыми, собственно, мы должны жить. Федір Бондар, телевізійні новини Миколаївщини. І це всі новини, про які ми хотіли сьогодні вам розповісти. Продовжимо свою роботу вже завтра зранку. Дивіться наші новини рівно о 8:00. А я бажаю вам вдалого продовження цього вечора, гарного настрою та лише позитивних особисто вам звісток. До зустрічі!